Полонії відкрили рух новим шляхопроводом. Прямий проїзд на перетині вулиць Богатирської та Полярної. Зараз на місці облаштовують підземний пішохідний перехід і велодоріжки. Роботу розпочали, я нагадаю, торік в червні. І от більше розкаже про це наш журналіст Олександр Храпач. Вулицю Богатирську називають північними воротами столиці. А після добудови великої кільцевої дороги ця транспортна артерія фактично забезпечує проїзд транзитних авто з Чернігівського та частково Харківського напрямків у західний та південний регіони України. І сьогодні в рамках програми вдосконалення транспортної інфраструктури Києва після реконструкції відкривають проїзд по шляхопроводу на перетині вулиць Богатирської та Полярної. Ще у радянські часи був проєкт розробки цього транспортного вузлу, але перестройка завадила реалізації, брак фінансування, і цей вузол став проблемою. Кілометрові корки з одного і з іншого боку постійно на цій ділянці і велика кількість аварій. На сьогоднішній день ми реалізували цей проєкт. Будівництво дворівневої розв'язки почали влітку 23-го з метою розвантажити напружене та аварійне перехрестя двох столичних магістралей. Сам об'єкт матиме форму двополісткової напівконюшини. Звісно, будуть враховані усі моменти щодо інклюзивності, і нова розв'язка буде забезпечена дорожніми елементами для зручності користування маломобільних груп населення. Весь бортовий камінь на пішохідних переходах ми будемо понижувати в рівень з проїзною частиною. Перед зебрами, перед пішохідними переходами буде влаштована обов'язково тактильна навігація для людей з вадами зору. Крім цього, ми в рамках даного проєкту влаштували підземний пішохідний перехід в тілі насипи самого шляхопровода зі сторони вулиці Героїв Дніпра. І на сам міст із самого моста ми передбачаємо, зараз вже ми продовжуємо роботи по облаштуванню пандусів для людей маломобільних, для людей з інвалідністю. Звісно, це ще не вся робота. Зараз дорожники перекрили частину вулиці Полярної, будуть зводити з'їзди та заїзди на шляхопровід. Таким чином буде функціонувати дворівнева розв'язка. Встановлять на об'єкті і нові зупинки громадського транспорту. Здійснять монтаж контактної мережі, тролейбуса та благоустрій території. Увесь комплекс будівельних робіт планується закінчити у кінці серпня 2024 року. І ремонтники запевняють, все йде згідно запланованих графіків. І вже восени розв'язка буде функціонувати у повній мірі. Олександр Храпач, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».